Україна програє битву за людський капітал. Кожну хвилину нашу державу назавжди покидають два українці. Як прогнозують в ООН, за 30 років кількість наших співвітчизників може скоротитися до 36 мільйонів і ще на 10 мільйонів у наступні 50 років. Чи здатна Україна зупинити втечу людей? Ми будемо говорити з директоркою освітнього хабу Києва Марією Богуслав. Вітаю. Вітаю, Юрій. Пані Марія, отже, чи поділяєте ви такий невтішний прогноз експертів Організації Об'єднаних Націй? Звичайно, поділяю. Важко сперечатися з Організацією Об'єднаних Націй. Насправді, про це свідчать і інші факти. Міграційна служба України зафіксувала від'їзд 1 мільйона України. Євростат зафіксував надання дозволів на працевлаштування українцям. Тобто, є дуже багато статистичних і експертних даних, які свідчать про дуже великий від'їзд трудового населення саме більшості на Захід. Причини зрозумілі. Вони, люди, їдуть в пошуках кращого життя, роботи, зарплат. І чи є ще якісь інші питання? Дехто їде наприклад, чоловіком або жінкою, який отримав контракт. Але більшість людей отримують, не дуже високі посади, тому що є певна конкуренція і в Європі, да? Тобто в них є навіть на законодавчому рівні необхідність надавати вакансії в першу чергу жителям тієї країни, а потім вже іммігрантам. Тому це тільки таке, уявлення, що там є краща доля, тому що в великих корпораціях або, наприклад, в IT-сфері, або в інших сферах є такі ж самі зарплати, як в Європі. І дуже багато навіть наших, наприклад, IT-шників працюють за ті ж самі кошти, просто на Захід, на західні проекти або на американські. Тим не менш, самі поляки визнають, що ВВП країни створюють саме українці, заробітчани, бо нас вже там стільки в Польщі, Чехії, Німеччина зараз відкриває кордони. Як ви вважаєте, що потрібно зробити нашій державі, нашим урядовцям, парламенту для того, щоб все ж таки зупинити таку масову міграцію? По-перше, треба визначити і визнати, що це втрата людського капіталу, це є проблема національної безпеки, тому що наші, наприклад, люди виїжджають навіть в ту ж саму Польщу працювати сантехніками, електриками і, такими професійними спеціальностями, і через 10 років просто не буде спеціалістів в нас, хто буде ремонтувати або створювати ті самі меблі, або ремонтувати будівлі. Проблема в перепідготовці та підготовці людей. Да? Тобто, наприклад, зараз йде реформа освіти, але вона розпочалася тільки, з початкових класів, але в нас дуже велика кількість людей працює не за фахом, не за спеціальністю, більше половини. За статистикою, кожна третя людина після закінчення університету, тобто після отримання державного диплому, на який витрачалися кошти державні, працює не за спеціальністю. Тобто йде дуже велика марна трата державних коштів на підготовку людей, які працюють потім не за спеціальністю, або взагалі фахівців для інших країн. Для інших країн або за тих спеціальностей, які взагалі в Україні навіть і не потрібні. У нас перенасичення ринку праці економістами, юристами. У нас немає жодного, у нас дуже великий дисбаланс попиту ринку праці і фахівців, які на цьому. Тобто це потрібно аналізувати, балансувати, приділяти цьому увагу, як це зробили дуже, найуспішніші країни в світі, і Сингапур, Китай, і США, і Ізраїль. Вони в першу чергу створили умови для того, щоб люди могли отримувати якісні знання саме вже з університету, формувати соціальний ліфт. Це коли люди отримують роботу зразу після університету, вже з третього курсу найкращих студентів успішні компанії можуть собі забирати. Насправді, зараз проблема в тому, що люди шукають кращу долю, але вони просто не бачать можливості в Україні. Така ж сама проблема є з іншого боку, роботодавці в Україні відчувають дуже великий брак фахових спеціалістів. Банально в кожній сфері, в банківській, в аграрній, всюди є брак класних спеціалістів. І вони просто між собою не можуть, знайти один одного. Парадокс, людей не вистачає, зарплати не ті, щоб люди залишалися в Україні і працювали на ці гроші. Насправді, дуже, якщо ви подивитеся аналітику по ринку праці, є сфери, в яких прекрасні зарплати. В будь-якій сфері, якщо ти фаховий спеціаліст високого рівня, тебе не відпустять, тобі будуть підвищувати зарплату, але для цього
потрібно над собою ну розвиватися, бо ринок праці розвивається, технології розвиваються. Якщо ти був інженером, а з'явилися якісь, ну, наприклад, нові інженерні програми, да, то треба їх освоювати, а не залишатися ще в там в 30-річному, скажімо так. Я знаю, що ви очолюєте освітній хаб. Що це за хаб? Що це за така назва цікава? І що вона може дати українцям? Я так розумію, що вона якраз і зорієнтована на тих людей, які хочуть там отримати додаткову освіту, можливо, яка й допоможе їм знайти більш цікаву роботу в Україні. Що це за хаб? А це ми створили такий, ну, комунальне підприємство, філію комунального підприємства при департаменті освіти і науки в Київській міській державній адміністрації. Це спільний проєкт. Це державна структура виходить? Це державна некомерційна установа, фінансується за рахунок міського бюджету, тому у нас є можливість абсолютно безкоштовно надавати дуже якісні тренінги всім охочим. Головна мета хабу – це якраз навчання впродовж життя. Ті люди, які хочуть себе розвивати, ми їм надамо всі можливості. У нас є онлайн-курси на сайті, абсолютно безкоштовні. У нас є тренінги, у нас є підготовлена команда тренінгів, тренерів. І до кінця цього року, наприклад, да, от ми вже це робимо активно два місяці, до кінця року планується 600 тренінгів провести. Тобто величезна кількість людей, 10 тисяч офлайн, ще онлайн 100 тисяч людей через сайт пройдуть. Ну, тобто у нас дуже великі амбітні плани. Чому ми навчаємо? Якраз ми навчаємо тих навичок, які не вистачили, не навчають в школах та університетах. Ми взяли за основу 20 навиків, 10 ну, основних навиків до 2020 століття, до 21 століття, вибачте, які на Давоському форумі міжнародні експерти, ну, скажімо так, визначили як основні. Це комунікабельність, вміння працювати в команді, стресостійкість, гнучкість мислення, тайм-менеджмент. Тобто всі ці речі, яких, на жаль, нам не дали в університетах та школах. А, на жаль, ми їх тоді не отримали, да, і через це ми не можемо так швидко просуватися по кар'єрних сходах або змінювати професію, тому що нам заклали, ну, певну таку негнучкість, скажімо так. Ну, я знаю, освітній хаб Києва, але, ну, вибачте, ну, кияни, в принципі, вони, ну, достатньо мають і можливості працевлаштуватися, і зарплати в Києві вищі, ніж будь-де в регіонах. Чи мають можливість користатися мешканці інших регіонів послугами вашого хабу? Так, у нас онлайн-платформа EduHub.ua. Будь-який українець, бо взагалі будь-хто, може зайти на цю платформу. Тобто достатньо мати інтернет? Так, абсолютно. Це онлайн-лекції. Дуже відомі фахівці, тренери записали ці онлайн-лекції. Зараз на сайті розміщено 60 відеолекцій на 4 основні курси. Також у нас розміщено 58 відеолекцій на інші курси. Там project management, фінансова грамотність. Ну, тобто дуже велика кількість вже масив онлайн-матеріалу. Це лекції, тести. І що саме цікаво, що у нас на сайті не просто це онлайн освітній ресурс. А у нас всі ці, скажімо так, перегляд цих лекцій і вирішення тестів зараховується людині в певний рейтинг. І через сайт роботодавці можуть собі абсолютно безкоштовно, знову ж таки, за рейтингом обрати найкращих. Так, тобто для роботодавців, насправді, коли вони користуються, ну, зараз дуже багато різних рекрутингових онлайн-систем, для них всі люди, ну, однакові, да? Вони пишуть в резюме більш-менш те саме, а саме виявити зі 100 людей от ті 10% найактивніших, на яких насправді будується вся економіка всіх успішних країн і політика, ну, вся сфера будується на активних, проактивних людях. От і ми якраз допомагаємо дуже швидко відібрати цих от 10 людей, 10% найактивніших. Марія, я знаю, що людям, яким вже, ну, скажімо, за 40, їм дуже важко там перенавчатися, їм дуже важко знайти роботу, якщо вони втратили. Вони вже, ну, не користуються тим попитом, як, ну, скажімо, ті, хто більш молодший за віком. Чи враховується специфіка того, що людина вже є певний віковий там ценз, і як ви на них орієнтуєтеся? Я хочу сказати, що доросле населення саме від 25, це є наша основна аудиторія цільова, тобто ми не орієнтуємося зовсім на молодь, тому що молодь і сама, як ви правильно сказали, більш-менш вже активна, там якось ці навички додаткові вже отримує там завдяки різним соціальним проєктам, але дорослі люди, для них от потрібен цей поштовх. Тобто, в першу чергу ми надаємо поштовх, мотивацію людей до саморозвитку, до самонавчання. Ми зараз проводимо тренінги, приїжджаємо до державного
державних структур, до комунальних структур, в університети, в школи. Проводимо безкоштовні тренінги для адміністрації, персоналу. І ви знаєте, люди, які, ну, в принципі, це ж наші кияни, от ви кажете, да, у яких вже, в принципі, має бути все в житті, вони перший раз взагалі на тренінгу. Да? Тобто для нас це, ну, величезна аудиторія, з якою потрібно працювати, і нам потрібно її трошки, ну, підштовхнути до саморозвитку. Ще хочу сказати, що зараз, як не дивно, ну, трошки змінився ринок праці, і зараз роботодавці, якщо там буквально 10-5 років тому вони орієнтувалися більше на молодь, ну, типу, креативна, молода, я вам скажу, що зараз вони поміняли трошки свої погляди, тому що досвід все ж таки має все ж таки досвід, оця от усидчивість, ну, цілеспрямованість, тобто вміння людини працювати, концентруватися на чомусь, тому що молоде покоління, це покоління Z вже навіть виходить на ринок праці, або там покоління Y, вони, ну, такі ще трошки занадто амбітні, вони не хочуть сидіти в офісі 9 до 6, вони там дрес-код, наприклад, на них своє бачення, скажімо так, а люди, які дорослі, 40+, вони більше ще виховані от в цим, ну, в цій парадигмі. У них є мета, і вони хочуть цієї мети досягти. Так, і вони дуже, ну, в цьому плані зручно. Тобто це певні професії, чи це певні навички психологічні? Що дає цей хаб? Певні психологічні навички. В першу чергу ми орієнтуємося на ці soft skills, як вони називаються, м'які навички. Це комунікабельність, вміння працювати, вміння вчитися, гнучкість, той ж самий управління проєктами. Емоційний інтелект зараз дуже популярна тема. У нас цілий курс і напрямок присвячений цьому. Ефективна комунікація, позитивне мислення. Тобто всі ці речі, про які всі говорять, але доступні ці курси зазвичай тільки або на комерційній основі, або, ну, люди просто там можуть читати книжки. Але знову ж таки... Зворотній зв'язок є якісь позитивні? Да, зворотній зв'язок ми кожного дня отримуємо в чаті від наших тренерів. Це і від, ну, просто палаючих очей людей, які просять повернутися ще раз з іншою тематикою. Ми дуже багато отримуємо відгуків на наші соціальні мережі, позитивних, класних. Це, ну, наш не перший проєкт, тому у нас дуже велика база людей. Ми до цього часу керували і досі керуємо безкоштовним онлайн-освітнім проєктом Lingua Skills. Наприклад, це безкоштовне навчання англійської мови. Теж абсолютно безкоштовно. І люди, розуміючи, що ми рухаємося далі, пропонуємо ще не тільки англійська, а ще й додаткові навички, вони від цього в захваті. Ми дуже раді, що ми можемо безкоштовно для людей їм допомогти себе знайти в цьому житті. Пані Мирі, в нас залишається одна хвилина, і наостанок я хотів би, щоб ви, ну, щоб ви могли сказати тим людям, які, ну, зневірилися, які вже відчувають, що вони вже, ну, їм там набридла та робота, яку вони мають, щоб їм, як вони могли би змінити своє життя, от що б ви могли їм сказати? Ну, хотіла запросити всіх на наш сайт, тому що передивляючись сайт EduHub.in.ua, освітній хаб міста Києва, його можна легко загуглити. На сайті вже дуже багато класних позитивних відеолекцій, тобто навіть від енергетики тренера можна відчути якесь, ну, трошки зміни. Обов'язково записуйтесь, кожного дня у нас проходять відкриті лекції від тренерів щодо позитивного мислення, бізнесу, будь-які, дуже різні теми, і дуже вони, ну, дійсно правильні, ті, які потрібно зараз в сучасному світі. Якщо людина одну, дві, три такі тренінги, ну, від, скажімо так, прийде на них, да, вона відчує трошки такий свіжий поштовх і подих, і вона замислиться, і воно почне розвиватися, а ми для цього будемо надавати... По-іншому подивиться на своє майбутнє, на своє життя. Треба трошки виходити за рамки комфорту, все ще треба. Добре, дякую. Я сподіваюся, що такі проєкти, як ваш, він якраз допоможе не тільки зупинити той потік мігрантів, який на даний момент є, а й повернути українців. Так, це наша стратегічна мета, абсолютно вірно. Дякую вам. Дякую вам за участь в нашій передачі. І глядачам я нагадую, що ми говорили з директоркою освітнього хабу Києва Марією Бовслав. На все добре.